Дорогі колеги, як ви бачите, ті привітання, яким ми привітали голову Верховної Ради і мого найдорожчого друга Руслана Стефанчука у нас. Сьогодні, Руслан, я знаю, як важко сьогодні виїхати з України в цей момент, покинути Україну в цей момент, і як важливо для нас, що ви тут зараз сьогодні з нами. Вітаючи вас тут, в Страсбурзі, 2 місяці по тому, як ми зустрічалися у Києві, підтверджує сильні і унікальні зв'язки поміж Європейським парламентом і Верховною Радою. Ваша боротьба за свободу, за демократію, за цінності, які нас зв'язують як європейці, це є нашою боротьбою. І те, що Україна виносить зараз, це важко собі уявити навіть декілька місяців тому, але ваш народ натхнення дає світові. Ваша хоробрість, ваша рішучість і ваша рішучість в ім'я свободи, про це будуть говорити покоління майбутнього. Європа стоїть поруч з Україною. Наш парламент стоїть поруч з Радою. Європейці відкрили свої кордони, свої доми і свої серця 6 мільйонам українцям, які були змушені виїхати із України. Ми надіслали військову, фінансову, політичну і гуманітарну підтримку, і ми будемо продовжувати це робити. Ми не можемо губити цей імпульс, не можемо згубити нашу концентрацію уваги, не можемо відвернутися і зробити так, щоб втомленість була. Дорогі Руслане, коли ми говоримо, що Європейський парламент стоїть поруч з вами, це є те послання, яке має величезну відповідальність за нас. Ми хочемо вас запевнити, що ми будемо продовжувати підтримувати вас будь-якою допомогою, яка потрібна для того, щоб наслідки російської агресії і вторгнення подолати. І ми будемо намагатися допомогти мир просувати вперед. Справжній мир. В Європі ми розуміємо, тільки дуже-дуже болісно розуміємо, що мир без свободи, мир без справедливості не є миром взагалі. Європейський парламент так само буде продовжувати активно підтримувати вас і по мірі того, як ви подаєте на статус кандидата в ЄС. Ми знаємо, як важливо це є послати найчіткіший сигнал, що місце України в нашій європейській родині, щоб сказати всім, що Україна – це Європа. Ми так само маємо почати належну дискусію про поновлення і відбудові України. Як я казала у Києві, ми допоможемо відбудувати кожне місто і кожне маленьке містечко від Маріуполя до Ірпіня, до Херсона, до Харкова. І ми притягнемо кримінальних злочинців військових до відповідальності. Отже, дякую, дорогі Руслане, за ті зусилля, які робить Верховна Рада, і вашу персональну відданість за підтримку бачень європейського майбутнього для вашої країни проти всіх негараздів. Дорогі пане Голово, дорогі Русло, слово вам. Слава Україні! Вельмишановна пані президентка Європарламенту, шановна пані президент Європейської комісії, дорогі колеги та друзі. 1 березня 2022 року, в перші дні широкомасштабної агресії проти України з боку Російської Федерації, я разом з президентом Володимиром Зеленським мали можливість звернутися до Європейського парламенту. Я дуже добре пам'ятаю ці хвилини, тому що стояв ком у горлі, оскільки в Україні розпочалася найжахливіша і наймасштабніша війна. Ці самі відчуття я маю зараз, але з іншого
мотиву. Тому що сьогодні я стою в оточенні друзів і маю можливість вперше за 105 днів звернутися відкрито до Європейського парламенту і відчувати це почуття підтримки всієї України. Тому щиро дякую кожному з вас. Щиро дякую за те, що ви з Україною. Щиро дякую вам за вашу віру в Україну. Щиро дякую за те, що ви визнаєте, що Україна – це Європа. Ми в перші дні всі були шоковані, тому що ніхто з нас не вірив, що в середині 21-го століття, в середині Європи може розпочатися брутальна, неоголошена і жахлива війна. І я так розумію, що був спантеличений весь світ. Але ми почали діяти. Ми почали з найбільш важливого. Ми почали об'єднуватися. Ми об'єднувалися на рівні держави, на рівні народу, на рівні гілок влади. І ми розуміли, що сьогодні найважливіше – це зберегти Україну. Зробити все, щоб Україна вистояла. Об'єднати навколо України весь цивілізований світ. Тому що ми усвідомлювали, що це війна не тільки проти України. Це війна проти цінностей. Це війна проти принципів. Це війна проти основ світового порядку. І тому ми стоїмо як один вже 105 днів, обороняючи і Україну, і весь цивілізований світ. Першого березня Європейський парламент рішуче засудив дії Російської Федерації. Європейський парламент завжди був потужним голосом усієї європейської спільноти і, мабуть, одним з найвищих моральних авторитетів, який сьогодні існує на європейському континенті. Я хочу подякувати від імені кожного українця за те, що ви були першими, хто так консолідовано заявив свій потужний голос задля України. Ви були з нами в ті дні. Ми всі пам'ятаємо, що саме президентка Роберта Мецола в той час, коли в Україні ще йшла облога Києва, коли ворожі війська були в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, в Бородянці, вона приїхала в Україну і звернулася до українського парламенту з центра Києва, з серця Києва. Тому, пані президент, ще раз я хочу подякувати вам за вашу мужність, за те, що ви зробили в той час. Від вас ми почули потужні слова підтримки України. Ви тоді говорили про надію, ви тоді закликали весь світ до дій. І ви тоді цитували слова великого українського поета Тараса Шевченка. Ви звернулися до парламенту зі словами «Борітеся, поборете». Пані президентко, ми боремося і ми поборемо, і зробимо це разом. Тепер щодо того, з чим стикнулася Україна впродовж цих 105 днів. Крім ворожої агресії, крім нескінчених ракет, які сьогодні летять на голови звичайних українців, крім великої кількості вбитих та покалічених людей, ми бачимо, що Російська Федерація продовжує просувати цю війну далеко за межі України. І робить це в першу чергу через те, що вона робить завжди, через свою брехню. Так, Кремль говорить про звільнення людей Донбасу. І в той же час в реальному світі стирає з лиця землі найбільше місто Донбасу – Маріуполь. Росія каже, що захищає християнські цінності. І тут же спалює скит Святогорської лаври. Путін заявляє про готовність
запобігти світовій продовольчій кризі і в той же час блокує порти, краде зерно на окупованих територіях. Що протиставляє Україна? Україна протиставляє правду і віру в перемогу. Ми говоримо про воєнні злочини. Ми говоримо про геноцид українського народу. Ми говоримо про те, що українців сьогодні вбивають тільки тому, що вони українці. І вбиває армія, яка не поважає ні звичаїв, ні законів війни. І це нам треба всім усвідомлювати. Але ми будемо говорити цю правду, і ми будемо говорити про відповідальність перед історією, про відповідальність перед людством, про відповідальність перед майбутнім. І така відповідальність повинна настати, і я дякую за ініціативу багатьом країнам, які представлені в Європейському парламенті, що ви ініціювали провадження в Міжнародному кримінальному суді проти Російської Федерації. І ми хочемо цього справедливого вироку. Ми хочемо, щоб той, хто винний в розв'язанні цієї війни, був покараний, поніс справедливу кару і за власний рахунок відбудував те, що він зашкодив. Тому що це є справедливість. Це є базовий принцип нашого з вами об'єднання. І тому... І це правосуддя неодмінно відбудеться. Тому що цього хочемо ми. Ми – це країни, які підтримують світовий порядок. Але ми повинні зрозуміти і те, що сьогодні в Україні більше 14 мільйонів осіб вимушені були здійснити переміщення своїх місць знаходження. З них 8 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами, 6 мільйонів знаходяться за межами України. І тут я хочу подякувати усім країнам, усім вашим країнам, які відкрили для українців не тільки двері своїх будівель, а відкрили свої серця. Я щиро дякую від імені українського народу всім вашим великим народам, всьому 500-мільйонному європейському народу, який прихистив українців і дав їм можливість вижити в цих складних умовах. Дякую вам. Шановні колеги, важливе питання, що буде далі? Я не скриваю цього, що моя місія, яку я зараз здійснюю, об'їжджаючи парламенти багатьох європейських країн і виступаючи тут в Європейському парламенті, це переконати кожного з вас, що Україна гідна того, щоб здобути статус кандидата до Європейського Союзу. Ми чітко усвідомлюємо, що це лише статус кандидата. Ми чітко усвідомлюємо і гарантуємо, що ми, отримавши цей імпульс, політичний посил, готові працювати далі. Але готові це робити швидко і якісно, як ми зробили це, заповнюючи опитувальник на кандидатство до Європейського Союзу. Але нам дуже важливий цей імпульс. Українському народу дуже важливо почути цей потужний меседж від Європи. Меседж, який полягає в тому, що те, що ви робите, це не намарно. І ми бачимо ваше протистояння. Тому що, друзі, якщо 24 червня ми не отримаємо цей меседж отримає Путін. І він зрозуміє, що тепер він може безкарно йти далі. Тому я прошу вас, давайте зробимо все, щоб 24 червня стало переломним днем і нашою великою спільною перемогою. Також ми просимо вас здійснювати і інший вплив на Російську Федерацію. Насамперед, це санкційний вплив, тому що дуже складно зупинити війну, яку ми спонсоруємо. Я хочу подякувати вам за підтримку всіх пакетів санкцій.
Але якщо війна йде, то, мабуть, треба зробити ще щось більше, щоб війна стала для Путіна невиносно неможливою. І щоб він зупинився, тому що немає на що воювати. Я розумію, що це інколи великим тягарем покладається на бюджети ваших країн. Але повірте мені, що в іншому разі ціна поразки буде в рази більшою. І ми повинні зробити все, щоб зупинити цю війну і економічно. Шановні друзі, звертаюся до вас як парламентар, до парламентарів. Ви представники 500-мільйонного великого європейського народу. Ви представляєте свої народи, різні політичні партії, ви представляєте Європу. Я звертаюся до вас з проханням. Україна готова і далі стояти на сторожі наших спільних цінностей, наших спільних принципів, наших спільних перспектив. Тому що українці сьогодні виборюють їх в бою. Я дуже прошу, давайте разом зробимо все, щоб до тієї нової історії, яку пише Україна кров'ю, ми додали простий припис Великої Європи ручкою, що Україна – це кандидат до Європейського Союзу. Шановні друзі, я щиро вірю, що Європейський Союз ухвалить це історичне рішення на користь цієї єдності, на користь солідарності, на користь того, що ми однаково бачимо своє майбутнє і свої цінності. Шановні колеги, тому що це імпульс для нас. Наша єдність – це імпульс для них, що ми єдині і що ми будемо єдині завжди. Шановні колеги, тільки єдність сьогодні може бути запорукою нашого спільного миру. Я дякую вам, я дякую вашим народам, я дякую усім, хто бореться разом з Україною. Слава Україні і слава Великій Європі!